Параграф сьомий. Навчаємося роботи з картами або контурні карти на уроці історії. Як працювати з контурними картами, карти, на які нанесено тільки основні елементи, розмітки і обриси об'єктів без підписів та кольорів, які призначені для виконання навчальних завдань називають контурними. Від слова контур, що означає лінію, яка є графічним окресленням предмета. Контурними бувають і історичні карти. Щоб виконувати завдання на контурних картах, треба пам'ятати про деякі правила. Написи на контурній карті краще робити олівцем, щоб мати можливість виправити неточності. За бажання написи можна виконувати друкованими літерами, його графічні назви пишемо з великої літери. Написи об'єктів на контурній карті треба робити так, як це роблять на карті в Атласі. Назви гір у напрямку хребтів, назви річок уздовж течії у кількох місцях, назви міст після пунсона міста вдовж паралелі. Наносячи географічні об'єкти на контурну карту, не намагайтеся скопіювати карту атласу за кольорами. Цю роботу можна виконувати із застосуванням штрихів простим олівцем. Не варто використовувати фломастери. Щоб правильно виконати завдання на контурній карті, передусім знайдіть карту з такою самою назвою в атласі. Позначайте на контурній карті лише ті об'єкти, які зазначені в завданні. Використовуйте запропоновані умовні позначки або створіть власні. Виконання завдання на контурній карті передбачає створення легенди карти. У спеціально відведеному на контурній карті місці нарисуйте умовні позначки та напишіть, що кожна з них означає.